Страшні реалії війни. В Закарпатському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку. Показали зразки вибухової зброї, яку використовують сьогодні в зоні бойових дій. На заході розмістили фотографії з фронту фотографа Сергія Ваганова. Для дітей правоохоронці провели інструктаж щодо техніки безпеки. Ці знання є особливо актуальними сьогодні. Ніякому разі не накривати це нічого. А треба повідомити. Треба повідомити на 102, 104, або ж, якщо у вас немає телефона, когось із ближніх, хто з дорослих є рядом біля вас, попросити і сказати, що ви виявлені такі предмети. Виставка зацікавила чимало містян. Відвідувачі залишаються під враженнями. Звісно, це не дискомфортно, це жах, це не можна навіть описати словами, це одні емоції. Як я думаю, у мене такі самі емоції, як і у всіх відвідувачів цієї виставки. Я думаю, що це правильно такі речі показувати, щоб люди, які до сих пір не вірять у події, які відбуваються, щоб вони вже нарешті побачили, що це насправді. Відвідувачі можуть ознайомитись з багатьма експонатами. Це військова форма, пускова установка від зенітно-ракетного комплексу «Джавелін», снаряди та боєприпаси та пускові установки від переносних протитанкових комплексів. Ми відкриваємо три експозиції, відкриваємо підвали. Підвали мають символічне значення, там укриття, зараз війна, ви знаєте, багато людей ховаються в підвалах. І потім з підвала ми якби можемо вийти, побачити жахливі наслідки війни. От це в внутрішньому дворику також представлено зброю, яку нам передали з 15-го батальйону. Військові сьогодні відвідали наш захід, ми їм щиро вдячні за це, з ними співпрацюємо. Урочистий захід організували до Дня Української Державності. У це державне свято ми хотіли показати нашу новітню історію, яка зараз твориться на передовій. Ми виступаємо єдиним культурним фронтом і підтримуємо наших військових. І тому сьогодні от таке свято ми вирішили в такому руслі організувати. Найближчим часом виставку відкриють для всіх бажаючих. В музеї вона буде представлена постійно.